добрий вечір. Мене звати Дмитро Кобець. Ви дивитесь ток-шоу «Ми». За принципом рівності і відкритості ми шукаємо відповіді на гострі запитання, аби ви знали більше. Сьогодні говоримо про таке. Революція гідності. 3 роки тому в Україні відбулись події історичної ваги. Розстріл майданівців на Інститутській у Києві, зміна влади, анексія Криму, початок АТО на сході України. Тоді, у 2014-му, ніхто її пропустити не міг, що за 3 роки Україна з новою владою не спроможеться назвати винних у масовому вбивстві Небесної Сотні. В анексований Крим постачатимуться українські енергоресурси, а новітня війна стане прибутковим бізнесом для можновладців. Про розстріляний Євромайдан, про те, що ми відзначаємо за через 3 роки, ми говоримо з наступними учасниками. Ігор Борисович Козуб, координатор громадської організації «Дія», учасник Євромайдану. Добрий вечір. Так, добрий вечір. Віктор Пилипович Кльос, учасник Євромайдану. За вашими словами, ви найстарший, так? Так. Учасник. Ну, один із самих старших. Це так Гришко говорить. Добре, я вам в програмі ще згадаю ще про одного учасника. Добрий вечір вам. Дмитро Анатолійович Степаненко, учасник Євромайдану з Вільшанки. Учасник АТО, до речі. Добрий вечір. Максим Ярославович Корчинський, учасник Євромайдану з міста Знам'янка. Добрий вечір. Андрій Лаврусь, учасник Євромайдану. Добрий вечір. Добрий вечір. І Андрій Миколаївич Бойко, учасник Євромайдану. Ви щойно демобілізувалися, так, я розумію? Так, місяць. Теж учасник АТО. Добрий вечір вам. Майор. Почнемо із нашого заглавного сюжету, потім почнемо. рік. Україна залишається найкорумпованішою державою в Європі. Про це свідчать дані аудиту ЄС, опубліковані наприкінці 2016-го. Аудитори оцінювали період з 2007 року у сферах управління державними фінансами та боротьби з корупцією, наскільки ефективною була допомога, яка надавалась Європою. Не дивлячись на зусилля з реформування, Україна досі сприймається як найбільш корумпована країна в Європі. Олігархічні клани продовжують чинити домінуючий вплив на економіку, політику і засоби масової інформації України. Йдеться у світі. Знаєте, не випадково ми вступів своєму, я зазначив, що ж власне відзначаємо. 3-й рік ми ось фактично який то? 2-й ми збираємось, так? Чи втретє вже в цій студії, ось на річницю Майдану. І фактично те саме питання лунає, що відзначаємо, тільки от хочу зрозуміти 2017-го, яке буде тло, на фоні чого ми будемо відзначати, власне, що будемо відзначати, про що будемо говорити. Я хочу, аби ви в цьому зорієнтували мене, ви безпосередні учасники Євромайдану. Ну, окрім вшанування пам'яті полеглих в мирний час, до речі, Ігор Борисович, ось яке сьогодні тло? Ну, тло, давайте так от, для того, щоб зрозуміли всі, от просто всі, при тому всі покоління і не учасники, тому що учасники, я думаю, і так прекрасно все розуміють, а це люди ті, які недотичні були до Майдану, для них якісь питання виникають. Для того, щоб люди зрозуміли, от нас, ми святкували, святкуємо і будемо, я надію, святкувати, доки ми є, як нація, День перемоги над нацистською Германією, яке в Європі відзначають 8 травня, ми відзначаємо 9 травня, ну, там з цими часовими. Можливо, і ми в Європу вернемось, будемо теж 8, але це свято відзначали і відзначаємо. Ми знаємо, що приблизно під рахунки 70 мільйонів загибло під час цієї страшної війни. Але в той же час в цей день ми святкуємо, як перемогу святкуємо, добра над злом. І от ми повинні відноситись до оцеї річниці перемоги революції, як на мене, першого етапу революції, якраз як перемоги добра над злом. Так, були жертви, була кров, але ми спочатку повинні пам'ятати тих людей, які там загинули, а потім, відповідно, відзначити це свято. Перемога чи все ж таки битви просто добра із злом? Тому що про перемогу, мабуть, що рано говорити. Я думаю, сучасники... На тому етапі ми Януковича перемогли. Все. Я кажу, в першому етапі, я ж не кажу, ми Януковича перемогли. Його нема.
Тому зроблена робота. Далі, ну далі, знову ж таки, у нас, як правило, пасіонари роблять революцію, а потім йдуть на вибори, голосують люди і обирають того, кого ми бачимо, і в міській раді бачимо, і бачимо в Верховній Раді, ми кого бачимо. Віктор Павлович, для вас залишились питання сьогодні по ось 3 роки Євромайдану? Перемога добра над злом. Ставимо крапку, шануємо полеглих, все, більше питань не маємо. Ні до влади, ні до себе, ні один до одного, ні до активістів наших, до вас. Та як це не моє питання? Питань стільки залишилось, та їх, вони не зникали ніде. Так. За всі ці роки я інший раз навіть незручно комусь говорити про те, що я був на Майдані. На одному і на другому від початку до кінця. Мій внук старший родився 21 листопада, йому 12 рік. Ще в тому Майдані, я в той день, як його забирали з лікарні, із роддому, я поїхав і тепер в Київ. І тепер йому говорю, що ти, з тебе почався Майдан. Не з мене, а з нього. З нового покоління? Да. Ви натякаєте на те, що результати цього Майдану, який був 3 роки тому, ми фактично побачимо із новим поколінням. Та, тобто, мабуть, не ми з вами, ми вже... Та хіба я думав, що тоді, при першому Майдані, що мені прийдеться бути на другому Майдані? Що тепер думаєте? А тепер говорять, що й третій буде. А поїдете? Поїду. А чого? Вам не здається? Добре, от ми, я перепрошую, просто людина в перший раз, і ви мені цікаві... До вас безліч питань. Вам не здається, що вас використовують? У вас не виникає відчуття того, що вас використали і перший раз, і другий раз, і можуть використати втретє? От зараз, дійсно, я майже так і думаю, що нас тоді використали. Для мене, ви знаєте, вже ось, коли другий раз був на Майдані, ну, представляєте, чомусь... Казалося, що оце вже ми точно переможемо. Тим більше, навколо мене було стільки людей з усієї України. Із Донбасу були, із Львова, з Західної України. І казалося, що ми такі сильні, всі друг друга розуміємо. І розуміємо навіть тих керівників, які на сцені виступали. А з цього вийшов, вибачте, пшик. Що будемо робити? Як ви будете відзначати? Дай Бог здоров'я, щоб вистачило і в мене, і в усіх добитись перемоги таки. Зараз перемоги немає. Давайте до учасників АТО. Я чому вас відокремлюю в окрему групу? Мені здається, що ваше рішення піти в АТО виникло не в останню чергу тому, що, ось про що сказав попередній наш учасник, про те, що є, чи було, чи є певне розчарування від першого, від другого Майдану, а треба щось робити. І тому ви зробили те, що ви зробили. Що скажете? Різні причини, ну і та, яку ви зазначаєте, теж мала місце. По-перше, щось змінити. По-друге, от попередній учасник, я не зовсім згоден, що нас використали, ми дали себе використати людям, які цим скористалися, скажімо так. Роботу, яку треба було зробити, ми зробили. Нація об'єдналася, ми стали здатні протистояти зовнішньому ворогу. Це, що відбувається всередині, це вже питання не до нас. Андрій Миколаївич, що скажете? Ну, по поводу використали, 2004 рік так, використали. Оце були політичні сили, які вивели людей на Майдан. 2013-2014 рік, там була ситуація навпаки, там вийшов народ і вже ситуацію використали ті, хто потім прийшов у владі. Я так вважаю, це суб'єктивно. По поводу піти в АТО, це, ну, я був в першій черзі, першій волні, місяць назад демобілізувався. Тоді було незрозуміло ще, що використали, не використали, перемога, не перемога. Тоді була агресія Російської Федерації. Просто відкрився інший фронт, фактично. Ні, це було стати на захист державності, цілісності і так інше. Ну, це не було
того, що розчарування в Майдані, тоді, березень 2014 року, ще було, ніхто не розумів, як воно закінчилось, не закінчилось. Була ейфорія, ми перемогли, це було. Це було. Була велика надія на те, що зараз все зміниться, 2004 рік нас використали, тепер все буде інакше. Зрозуміння того, що нічого не змінилося, воно прийшло пізніше, десь вже наприкінці 2014 року, коли, так, ви ж пам'ятаєте, що і президентські вибори, і парламент, і все, казалось, що зараз ми виберемо нову еліту, новий парламент, нового президента, все зміниться, все піде на краще. На жаль, революція продовжується, вона не закінчилася. Тому що... Давайте до Максима. Вам скільки років, якщо не секрет? 28. Ви, судячи з усього, наймолодший серед нас? Ну, наскільки я знаю, з Андрієм ми однолітки. А, однолітки, бачите. Андрій ще краще виглядає, чи ні, чи ви краще, ніж ви? Просто високопосадовець зараз. У вас, я просто хочу з'ясувати, у нас є от старші люди, є молодші люди. У вас більше оптимізму? Ви взагалі про що думаєте? От третя річниця. Чомусь, знаєте, в суспільстві ось такі питання, я їх анонсував. А точка поставлена, крапка поставлена в Майдані? Ні. А ви не названі? Ні. А кримінальні справи є? Ні. А корупціонери сидять? Ні. А для чого тоді все це було потрібно? Гадаю, не з'ясовано. У вас які думки? Гадаю, три крапки, напевно, швидше всього. Ну, як ви тільки що сказали, чи оптимістично, чи ні. Ну, я гадаю, я більш оптимістично налаштований, тобто, ніж старше покоління. Тобто, я вважаю, що боротьба не продовжується. Тобто, наше життя, скільки, якщо брати історичну історію України, наша країна століттями боролася за свою волю, за незалежність. Звичайно, що ми хотіли після цих всіх подій, ми всі очікували від цього, що це все рік-два, і ми суттєво змінимо країну на краще. На жаль, так не вийшло. І тому ми не маємо зупинятися. Все залежить, фактично все залежить від нас, від народу. Ми побачили в цей рік, рік Майдану, ці події, що наскільки наш сильний, потужний народ. Ну, тобто воля до незалежності, до кращого життя, це можна було відчути тільки на цьому Майдані. Коли збиралося мільйон людей, хто там був, це все відчував. Це все була одна єдина сім'я. От тоді був цей патріотизм, підйом морального, морального духу і патріотично, ну, напевне, за, я не знаю, за роки незалежності. То, ну... Я так розумію, що ваш ідеалізм і ваше, ну, бажання кращого, воно вам не дає часу поміркувати над питаннями, чому немає невизначені винні, чому немає кримінальних справ, а вони мають бути. Або сказати чесно, шановні українці, немає тут винних. Ну, одні виконували наказ, стріляли там Небесну Сотню, інші намагались теж добитись кращого. Ну, тобто, всіх свої ролі були. І тут, давайте хоча б так скажемо. Ви про це думаєте, ні? Навпаки, думаємо про це взагалі щодня. Тобто, ідеалізм – це, я вважаю, що навпаки, ми беремо на себе відповідальність. І тобто, я ж продовжу, що тобто, крапка не поставлена, поставлена навпаки три крапки. І тому, повертаюся до того, все залежить від нас. І ми маємо брати на себе відповідальність. Тобто ми не закінчили цю справу, що ми думали, я ж кажу, ми думали, що ми все закінчиться, рік-два ми змінимо країну. На жаль, не сталося. Тому ми не маємо зупинятися, ми маємо бути активними. Залежить, кажу, від громади. От були після Майдану вибори. Ви бачите, що маємо, то маємо. Народ продався на нашому Знам'янському округу за 200 гривень. Тобто, кого вибрали... Що найнеприємніше в цій історії? А знаєте що? Те, що ті, хто стояв на Майдані, вони потім продалися за 200 гривень. О, пан Дмитре, які золоті слова! Оце ж сама головна біда, так, пан Андрій! Вас не оце ж засмучує до сльоз. Що до з цим робити? Ви кажете про третій Майдан, і треба продовжувати боротьбу. Скажу, більше відсоток, можливо, що ви кажете, продали за 200 гривень.
Не скажу, не готовий з вами. За 200 гривень точно не майданці продавались, а мають друзі більш високий момент. Давайте говорити, це українці. У майдані ціна вище, розумієте? Там, ціна вище. Голодності вище, інтереси вилучні. Тоді, ні, тобто, ви не гарно кажете, в майдані це ціна вище. Як 30% вати там було, тобто, і вони віддали за це, продалися за 200 гривень. То, що на вищому рівні, як ви кажете, там так не за 200 гривень. Це є проблема. Ну нічого, прийдеться знову міняти. Будемо, поки не досягнемо своєї мети. По-іншому просто не може бути. Ви ж все добре розумієте. Андрій, перепрошую, у вас, я думаю, що ідеалізму поменше стало після виборів, в яких і вибрали участь парламентські. Так, от давайте згадаємо. 200, 400, 500, за скільки там голоси купували, продуктові пакети і так далі. Табалов там. Табалов. Справа в тому, що якщо говорити про вибори, то от з них спочнемо. От саме на судовий виборчий округ і якимось чином дивним завітав Ігор Борисович. І він агітував усіх об'єднатися навколо кандидата від Батьківщини, який був насправді технічний від Олеся Довгого. Це де було це так. Де це я готував? Де це я готував? Що ти пішли розповідати байки? От Максим зараз... Ти прийшов до адміністрації президента, тут і почнеш байки розповідати. Максим не дасть нам зараз збрехати, коли ми збирали віче, на якому були представники запрошених всіх демократичних сил, і хто туди приїздив. Я приїздив туди? Звісно. Але ми зараз говоримо про інше. Я не приїздив, не брехати. Просто не бреши. Воно спитає Андрія, там не було мене. Ігор Борисович був, і приходив, ще мені кажеш, давай, знімайся. На користь нашого кандидата. Якого давайте поговоримо кандидата? Зараз про інше. Про, за Лесика кандидата? Ну брехати не треба. За Луганова. За якого Луганова? Кандидат від Батьківщини. Пам'ятаєте таку? Ні, не пам'ятаєте. По-перше, я сам балотувався від Батьківщини по місту Кіровограду. Це не заважає вам знати або не знати Луганова. Луганова, що він балотувався, я знаю. Це, але ми тут прийшли за Луганова розбирати. Ні, ми зараз говоримо. Чи за революцію забирати? Але я реалістично. Ви працюєте в адміністрації президента. Прийшли сюди на передачу нам розказувати, хто за кого голосував. Давайте не будемо вводити в оману наших глядачів. Я працюю в контактному центру Кіровоградської облдержадміністрації. Це моє місце роботи. Вітаємо вас. Ви будете говорити роботи за своє місце роботи. У мене своє місце роботи не в владі. Вже 26 років не у владі. А бачите, що відбувається? Перепрошую. З 91-го року я не у владі. Я на вас дивлюся. Я що думку, відбувається? Думку. Яка думка? Секунду, ти про революцію говори, а не про думки. Говори. Про Табалова розказати без сказки. Коли ми там... І зривати передачі. Після Майдану збирались тут. Що, не Табалова ти, брату? Я кажу, Табалова. Ці учасники. І роботиш на нього зараз. Я їм кажу, панове, йдіть у владу. Що ви робите? Ну ви ось досягнули певних вершин, треба продовжувати рух. Та ні, ви знаєте, ми ось тут почекаємо, ми посидимо, хай хтось піде. Сказочник. Поконтролюємо ми їх. Сказочник, брехливий. Що відбувається ось сьогодні насправді? Майдан не пішов у владу раз, та й проконтролювати, хто туди пішов таки, не зміг два. І що тепер робити? Давайте я закінчу все-таки думку. Коли і підтримую думку учасників, які говорили про те, що все-таки ми думали, що швидкими темпами все відбудеться. Насправді думали, що це буде як спринт, що настануть такі зміни. А як бачимо зараз, що це довгий буде марафон змін. Ну, як ми хотіли пришвидше, але насправді так воно і є. І я добре пам'ятаю момент, коли вже на той момент призначили нам голова облдержадміністрації, зібрали майданівське середовище на партійній раді. І нам тоді сказали таку фразу. Майдан свою, майданівці свою справу зробили, далі ми беремо все в свої руки, а ви вільні. Тобто був такий поштовх. І я говорю про те, що і тоді говорив, і зараз кажу, що Майдан робили не політики і не партії. Майдан робили прості люди, а партії скористалися цим. Те, що я говорив про 14 роки. Правильно. Скористувалися ситуацією вже після цього. Справа тому, що... Ви спомніте, на Майдані, як рвали прапори любих партій. Хто виходив з прапором любої партії, вони зникали, тут же народ їх знімав. Тобто був тільки прапор України, прапор Євросоюзу, це ті прапори, під якими шоу Майдан. А що сталося за півроку буквально? Ну, ось восени були вибори, так? Ну, президентський спочатку, давайте про парламентський. Чому тоді ось, ну, Майдан фактично не те, що він розчинився в цій передвиборчій агітації, розумієте? Майдан не постав тією консолідованою силою, який він був на Майдані. А ось якось сталося, що всі пішли по партіях, Ігор Борисович, по проєктах політичних. Не всі, але... Давайте, так скажемо, розвиток думки, як сказав Андрій.
Він якраз не приймав участь в політичних. Він якраз чесно пішов воювати. Як я пропонував молодим людям, кажу, йди добровольцем, ну не пішов. Так от він пішов 3 роки, відбув, отбахав поранення, все остальне там геройське. Таких, ну, прикладів дуже багато серед молодих людей, які могли піти, і свою місію виконав. Вони, на щастя, не приймали цих політичних моментах. Ви приймали? Я приймав. Питання не в політиці і не вибори передбачають іти від партії. Якщо, скажімо, від когось там ішов, там, чи я там, чи йшов там, скажімо, ну, Лаврусь там ішов від когось, Андрій. Це вже, скажімо, наш вибір, від кого йти. Я взагалі ні в яких партіях не знаходжуся після того, як пішов з удару ще під час революції. І на сьогоднішній день я не хочу жодної партії. Не був і не знаходжуся. І цим горжуся. І абсолютно не підтримую Юлію Володимирівну. Тобі кажу в очі, щоб ти розумів. Вони сказки розказувати тут. Тому я за що скажу? Що питань, які ми говоримо Майдан, як він відбувся, правильно він відбувся, неправильно, я рахую, що це був вибух громадської активності. Він був вибух потужний, який зніс той режим. Чому революція не відбулася до кінця, чому вона не завершилася? Це питання до нас і до нашої громадянської активності. Ми не зможемо будувати нормальне суспільство, якщо ми будемо користуватися лише революціями. Чому така революція? Тому що громадянське суспільство було неактивне, воно спало. Я хочу додати одне. Чому ви згадали про вибори? Тому що одним із вимог, які були на Майдані, це перевибори президента, це перезавантаження парламенту і місцевих органів влади. Були ці вимоги? Були. Тобто, уже як відбулися, це вже трошки інша справа. Але вибори – це були одні з вимог на Майдані. Тому, ну… Окей. Ви пішли в АТО, і ви маєте моральне право. Ви маєте моральне право задавати цим панам, чи ставити цим панам питання. Ви знайшли своє місце там, на війні. Тому що ви бачили, що тут невідомо що з цими виборами, що зміна еліт, не зміна, чи ті самі. Ви пішли в АТО. Ви повернулися з АТО. І що ви бачите? Ну, фактично, картинка та сама, більш-менш. Ну, прізвища інше, так, у владі. А є ось активісти, є євромайданівці, і Андрій, і Ігор Борисович. Ви до них маєте питання тепер? Ну, власне, панове, питайте їх. Якісь питання ставите, ні? Питання ставити потрібно тим, хто не приймає зараз участі в активній в житті. Ну, я простий приклад приведу. Сьогодні проводили акцію на площі до дня... Дворіччя сьогодні, як полонили двох наших військовослужбовців 3-го полку, які два роки знаходяться в полоні. На площі було 80% – це військовослужбовці, 10% – це журналісти і десь 5% – людей, от іменно, ну, людей. Угу. Ну, з активною позицією люди прийшли. Цивільних майже. 5% з активної позиції. Ну, це волонтери, ті, які 3 роки збирають для... Угу. Спочатку для Майдану, зараз для військових збирають. Я кажу про людей... Ну, людей. Пересічних. Так, так, громадян. Це з натяжки 5%. Два роки назад, коли ми приходили на ротацію, нас зустрічали на цій же Майдані, зустрічали тисячі з прапорами, з квітами, з другими настроями. Тобто активність мас дуже сильно впала, і питання до них. Ви маєте питання не до активістів, а до активності мас? Активісти продовжують. Я для прикладу. От влада не може... Звільнити з полону 2 роки цих хлопців. Да? Активісти ті ж самі, повторюю, я на Майдані сьогодні казав, ці ж самі активісти, які були 3 роки назад на Майдані, які 2 роки назад були зі мною на тому же Дебальцево, да? Вони зараз поїхали, блокують цю злочинну торгівлю з окупованими територіями. Вимога їхня. Перша була, якщо пам'ятаєте, коли зібрався цей штаб блокади, вони попередили, неділю даємо на те, щоб звільнити наших полонених. Якщо не будуть звільнені, ми перекриваємо. Це дія. Які питання можуть бути до них? Хлопці відвоювали, відстояли на Майдані, пішли далі. Які до них питання? Вони працюють, питаються цю владу примусити робити те, що вони повинні робити. Я б сказав би так, не те, що які питання до них, не питання, чи правильно вони діють, чи неправильно. Головне, що вони діють. Вони діють і вони правильно діють. Ну, я не блокада знаю. Блокада – це продовження Майдану.
Так. Так? Звичайно, звичайно. Ось ця блокада, ну, про яку ми говоримо. Найбільшою проблемою після Майдану виявилася не зміна еліт, а не зміна системи. Система залишилася тою самою. Яка буде фейса президента, яка буде фейса голови парламенту, це не має значення абсолютно. Якщо система діє, можна примусити працювати любу людину на будь-якій посаді, якщо діє система. Любу людину на будь-якій посаді. Можливо, ви маєте цей рецепт, йому сьогодні просто я ахну. Ви скажете, так, я знаю, що робити далі. Тому що, але над цим, справді, над цим повинні працювати всі ми. Ми всі повинні заставити працювати поліцію, ми всі повинні заставити працювати суддів, ми всі повинні заставити працювати виконавчу владу. Ми всі. Маєте рецепт, як це зробити, як заставити. Тобто, знаєте, ось часто політики, всі, хто приходять в цю студію, які чогось хочуть досягнути, вони так кажуть, ми будемо жити краще, чи ми маємо жити краще. Та звісно, що маємо, тільки як це зробити. І наскільки ці слова можна вважати популізмом з боку того чи іншого політика. І скільки тут здорового глузду в його словах. Що він справді знає, як, куди рухатись, з ким рухатись, хто має бути. Ось головне питання. Молодь не ходить на вибори. Ось, я зрозумів, в чому проблема. 3 роки Майдану, у нас як ходили бабусі і голосували там за... Це одна з проблем. Когось там. Одна із. Це ви за гроші або за гречку. Ну. Так, так. А що робити? Займатися вихованням людей. Люди треба от приховувати. Тому що пан Андрій сказав, що впала дійсно активність. Це нормально, ну не можеш суспільство знаходитись на піку постійно. Це воно... Ні, ну на піку. Нам, не піку. Нам все рівно нагнітають цю думку, суспільство вже у нас стомилося. І нам от і це суспільство, воно на себе натягнуло це одіяло, каже, ми стомилися. Йому цим з екранів телевізорів їм каже, постійно чую 3 роки, суспільство втомилося, воно втомилося від війни, втомилося від революції, втомилося від плохого життя, воно втомилося. І суспільство таке, о, це насправді це натягнуло це перетворити суспільство на болото. І каже, я втомилося, я суспільство, я втомилося. Ми не ходимо на Майдани, не ходимо на вибори, ми не ходимо нікуди, не ходимо на вибори. Чому? А тому, що там все вже і так куплено. І має сенсу туди ходити. І ми не пішли на вибори, а потім кажемо, а що ж у нас за така влада, що вона нічого не робить. А знаєте, от з іншого боку була така точка зору, певна навіть теорія, чому от Майдан був потрібен, чи не те, що потрібен, чи не потрібен, чому результатів немає. А тому, що кажуть, як кидали, перепрошую, бичок, йшов, курив і кинув там на вулиці. Це теж проблема. Питання, пішов, розумієте, людей. Тобто розруха не в клозетах, розруха в головах. Після революції має бути еволюція. Тобто ми самі, ми. Нам цього не вистачає насправді. І елементарно, як ви сказали, це найменше, що може зробити, це мати культуру і не смітити там, де ти ходиш. Це теж Майдан. І ось це, мабуть, багато хто не розуміє. По-перше, тобто не ви. Питання не в тому, щоб вийшли всі на площу. А питання в тому, що бичок треба кидати в вуну. Тобто правильно, це повинна майна. Бути революція щоденна в під'їзді революція. Себе особисто. Почистили все під'їзд, це, прибрали, квіточки повішали, заскли вікна, поставили ручку, не пісаємо під'їзді, не кидаємо бички. А це все, до речі, на жаль, у нас є в деяких під'їздах. Тому ми починаємо з себе. І революція, щоб революції не була, була еволюція. Має бути еволюція в суспільстві. Для цього треба приймати. І в тому числі телебачення грає величезну роль. Тому 80% інформації людина отримує з телебачення. Яку ми формуємо передачу, які ми меседжі посилаємо людям, так люди потім реагують на нас. Якщо ми створюємо тут скандал і грізню на голому місці, відповідно, значить, і звинувачення такі безглузді. Значить, відповідно, потім суспільство знаєте, реагує. Знаєте, що Князів сказав про поліцію? От інтерв'ю було там 2 дні тому на ЛБ. UA. Він сказав, яка поліція, вірніше, яке суспільство, таке і поліція. Тому не треба ставити неправильно, питання до телебачення. Дивіться, телебачення проходять такі, як ви. Дивіться, так от ви, як мен, як модератор, повинні задавати, скажімо, ось, задавати... Бачите, до чого ми дійшли? Ми повинні, ні, ми нікому не повинні. Ви повинні виховувати смаки, естетику. Ви цю відкинули, от ми повинні просто розважати. Ви кажете, що він повинен іти в АТО. Я не кажу йому, що він повинен АТО йти. Це його вибір власний. Він пішов, куди пішов. Це його проблема. Я ж і підтримую. Молодець, реалізує молодий розовощокий хлопець перспективний. Працює в адміністрації. Може губернатором стане, дай Бог. Так от, я бажаю йому цього стати губернатором. Так от дивіться. Я губернатором не хочу, бо в Росію якось виїжджати, знаєте, це тільки зрадники може це зробити. Віктор, а вам цікаво, я дивлюсь. Що ти зрадник у нас, ти ж такого не зробиш. Молодець, це нам радує. Це все Євромайданець. Так, і всі знайомі мені. Ага. А які у нас усіх
погляди різні. Говорили, що вибирають. От сижу і думаю, я себе до пенсіонерів, отих, що вибрали владу, отаку, як є, не відношу. Я завжди голосував по-своєму. Чого я на Майдан поїхав? Це все ніж не поїхали. З мене ще й насміхалися на мої сезонівці. Угу. Нас багато росіян там. Ну, росіян не запахло, їх зрозуміти можна. Але ж українці, українці казали, Віктор Павлович, для чого ти туди пішов? Я не хочу сказати, що у мене вдома все всі правильно розуміли. Зараз краще розуміють. А сьогодні зрозуміли нарешті? Що зрозуміли зараз мою дружину, від телевізора не відтянеш. І правильно розуміє політику в АТО там. Ну, правильно чи неправильно, бо в неї свої погляди, в мене свої, але часто сходимося в поглядах. Раніше цього не було. Я багатьох закликав, поїхали зо мною разом. Якщо казати поїхали. Про наслідки революції, да, Майдану, Майдан робився для чого? Для майбутнього. Да? Майбутнє, ну, так, сакумулюємо, це наші діти. Да? Я от за ці три роки 2-3 рази був в школах наших, да? І пообщайтеся зараз з цими дітьми, вони вже в Європі. Вони отут, іменно в голові, вони в Європі. Це вже, по-перше, це високопатріотичне. Мене перший раз вразило, коли я приїхав з Дебальцево в короткочасну відпустку і попав в кібернетичний коледж. Як там нас зустрічали діти, і наскільки це були патріотичні всі. Ну так, тут важко не погодитися. Тут, можливо, якщо відмотати пленку назад на рік, це велика різниця. А збережеться ось той настрій, запал, ось рівень у цих дітей? Не повториться ситуація із суспільством? Тому що суспільство – це така безформена маса, знаєте, як пластилін чи ще щось. З нього можна любити за допомогою телебачення. Що хочеш? Переформатувати їх вже не вийде. Патріотизму раніше не було. Патріотизму, такого патріотизму не було. А чи збережеться? Ось питання. А тепер він вже є. Я був вже в п'ятому коледжі. Дитина, яка писала листи на фронт, присилала там малюнки нам. Це треба було читати. Ця дитина вже не буде такою, якою були ми дітьми. Так. Це вже зовсім. І ці листи треба було читати. От хлопці приводили, пример, в Дебальцево, коли нам привозили, хлопці читали, ну хлопці, там, по 45 угу. років, і вони плакали. Всі. І вони не стидили своїх сльоз, і вони цьому кажуть. Там видно, що це не під диктовку, це від себе, вони різні. У кожного своє якесь бачення, але воно інше, яке було у нас так. От в п'ятому коледжі мені задали питання, я тоді не зміг на нього відповісти. Як вас навчили любити Родину? Да? Як можна навчити любити Родину? Це по-перше. Друге, чому таке зараз любов до Родини випала? Да? Як до матері? Да? Коли ми найбільше її розуміємо, що ми її зараз любимо? Да? Коли ми її втрачаємо? Да. Ілі вона боліє, ілі ми її втрачаємо. Те ж саме відбувається зараз у нас в країні. Ми бачимо, що наша батьківщина боліє, по оці боліє, да? Ага. І ми можемо її втратити внаслідок агресії внішній, зовнішньої агресії. Тому зараз цей патріотизм, ця любов, вона заложена на генетичному рівні, вона виходить. У тих дітей, там, в тому числі. То, що у нас, це зрозуміло. Я, якщо себе там, спомінаю 30-літній давності, та і школярем, да, то я... А якщо... тут що спрацювало у вашому випадку? Генетична пам'ять якась? Ну, тобто, звичайно, ось це звичайно. Українство, яке таке було в душі, і його... Глушили, чим тільки могли, глушили, ну, за цю історію там, Радянського за історію. Союзу. Я зараз вспоминаю, як глушили в нас, іменно українське, в наших школах, угу. Як нас пригнетали, якщо за тризуб, якщо пам'ятаєте, можна було попасти в тюрму, як за, тобто тризуб прирівнювався к хвастики.
Що ти нарисував, якщо поймали тебе, що ти рисуєш три зуби, це прирівнював, що ти нарисував німецьку свастику, ти був зразу фашистом. За, добре. За прапор там другі... Це типу як зараз із футболістом Романом Зозулі, який з'явився, да? У футболці, який назвали його іспанські фанати нацистом. Я от, пане Дмитре, не сказав би також, що геть песимист суцільний і революція нічого не змінила. Перше, правильно от, казав пан Андрій, взагалі тут всі казали, що змінилося суспільство, змінились наші діти. Це майбутнє. Діти завтра прийдуть, будуть будувати суспільство, і воно вже буде іншим. Але і, скажімо, такі практичні речі. От ви згадували про Князєва, і це, до речі, ну, неприємно. Чому? Тому що при цих справах нова поліція, от я стикаюся з новою поліцією нашою в місті Кропивницькому, це позитив. Оскільки б я не був от, патрульна поліція, це завжди по-людськи. Та яка чем, наведу. Яка, по-людськи, чим? Навіть є були моменти, порушив правила. Кажу, так і так, може, з ною бесіду проведете. Вони так посміхаються, місячник прийшов. Але, і вони мене відпустили. Я за те, що поліція людяна зараз у нас. І друге питання, скажу. Коли стануть судді людяними, не ставили? Це, ну, треба реформу не вести, провести нормально, а не таку, як провели. Та провели вже в прокуратурі, бачите, у нас здорово. Як захочуть, то все зробили. Назвали. Якщо ми говоримо про реформу, дивіться, я вам скажу такий приклад. От ми зібралися, компанія друзі, ми збираємося там по вихідних інколи, зібралися, сидимо, п'ємо пиво, літом, тепло, все, ми там п'ємо пиво. І хтось там, от там поліція погана, а один колега старший стоїть, каже, хлопці, каже, от ми сьогодні приїхали всі на таксі пивка попити. А таксі дивляться, ну да. А раніше ми приїжджали всі на машинах, бо знали, що порішаємо. Зараз ніхто на машинах не їздить. На який би ти не був, там серйозний дядя. А я знаю, що гроші на таксі є. Ну, непогано ж. Тому а, добре. Ми про мовралі, а ви про... Віктор Пилипович сказав, що ви всі таки різні і думаєте по-різному. Ось це добре це чи погано це. Давайте подивимось на прикладі наступного сюжету. Площею думок і сумнівів називають місцеві журналісти процес навколо створення пам'ятника загиблим майданівцям. Третій рік після Майдану у Кропивницькому так і не вирішили, де і яким має бути пам'ятник героям Небесної Сотні. Згоди не можуть дійти ані чиновники, ані громада, ані самі активісти. Варіантів розміщення пам'ятника три – на валах, неподалік від центру і в самому центрі, на площі героїв Майдану. Активісти сперечаються, який вигляд має бути у пам'ятника, інші – за те, щоб кошти направити в АТО. Є й думки зібрати на площі народне віче для прийняття єдиного рішення. Минулого року відбувалися спільні зустрічі, втім досягти єдиного рішення через вируючі пристрасті не вдалося. Обласні чиновники вже роками сподіваються на міських, а міські посадовці чекають наказу з облдержадміністрації. Активісти свою позицію здебільшого проявляють лише у соціальних мережах. Що так, що не так? Поводу немає єдиної думки. Вчора ми були в виспілкомі на раді. Є єдина думка. Там єдина, в чому розбіжність, там комісія, склад комісії. В комісію, жюрі, яка жюрі, да, жюрі, яка обиратиме один з п'яти варіантів, яка попередню п'ять виборуть в інтернеті. Там досягнута єдина думка, це що, де знаходиться пам'ятник. Однозначно, на цьому крапка, на площі. На місці старого пам'ятника, де стояв Кіров. Це однозначно. Як він буде виглядати, це вже буде конкурсна комісія вирішувати на основі конкурсу. Тобто будуть представлені на конкурсному основі проєкти, які будуть вирішувати. Друге, там, що по складу комісії, на жаль, там було представлено тільки два представника безпосередньо Майдану, активістів, інші там були другі. Це питання теж вирішено. Склад комісії буде... Ну, не зовсім вирішено, вони запропонували просто... Ну, пропонували, ну, повірте мені, там буде все вирішено, в цьому напрямку буде вирішено. Як він буде виглядати, і ще кажу, навіщо це не рішається. Це не виходить з картинками один художник, каже отак, потім другий, і вище каже, я отак хочу. Це на комісії, яка складається з професіоналів та активістів, буде вирішуватися. Ви сказали одностайно, що на площі, одностайно, що на місці колишньому пам'ятнику Кірову. Так, а звідки така впевненість, що одностайно? Що таке, як там, делеговані, учасники? Вчора, ні, там були представники і сполкому, і архітектури, і всі.
ця позиція навіть не обговорювалася. Вони не мали, як ви в сюжеті сказали, що вали там або не вали, або що. Це мови не може бути. Це мови не може бути, тільки Майдан. Це ніхто не заперечував. Так, там єдине там формулювання змінили з того, що Небесні Сотні, це буде пам'ятник героям Майдану, тому що герої не всі загинули, вони продовжують боротьбу, інші живуть, інші загинули, на жаль, але це пам'ятник буде героям Майдану і самому факту Майдану, а не конкретним персонам. Добре, по учасникам. Що означає, що там одні називали інших? Говориться, король не настоящий, тобто дивіться, всі учасники Євромайдану, справжні учасники. Мене запропонували в це журі, мене і Зою Лебідь. Це від Майдану. Так. Двох осіб. А потім ви назвали, що Лаврусь не справжній учасник. Я такого не казав, що там справжній. Ну давайте не будемо в ці дебрі. Перше казав, не казав. Це, ну, як? Це було. Ви сказали те, що він не має. Та бути я не в комісії, казав, тому, що... дивіться, це моя позиція власна, і ми йдемо взагалі в сторону. Я розповідаю, що представники влади, нашої міської влади, запропонували список на виконком комісії, яку від Майдану війшов я і Зоя Лебідь. Це крапка. О, ми запропонували, ми зібралися, активісти Майдану. Десь ніхто не забороняв Лаврусю прийти, він ж активіст Кропивницького Майдану, він не прийшов. Так обговорюється це діло питання на Перевеслі, у Михайльонка на обговорює. Там були присутні, в тому числі були учасники АТО всі. І там затвердили список, не я його затверджував, я його не затверджував. Ну дивіться, його подали цей список, правда, Андрій, чи я щось маю обманювати, то починається знову з маніпуляції. Його подали, це виникла просто в мене перепалка із журналістом в яка до цього відношення, вона якби просто журналіст. Журналіст виконує свою журналістську роботу. Та мені все рівно, так от, ні, ну ви просто знову починаєте штовхувати десь словами. Такого не було. Я не, скажімо, я за цей список. Чому, в чому проблема, скажімо, списку? Ви відходите від теми. Проблема в тому, що коли у журі 15 осіб, грубо кажучи, із них двоє від Майдану, то ми розуміємо, що журі прийме те рішення, яке їм цікаво. На Вали винесе там той пам'ятник, чи зробить чи просто в вигляді дошки на стіні, скажімо, там біля Шмеленка, лише з другого боку. Тому є позиція активістів Майдану. Яка полягає в тому, що всіх тих, хто були присутні, у Михайльонках, хто були присутні, а там було приблизно десь 25 громадських організацій. 25 чоловік там було? 25 чоловік, представляєте, різні громадські організації. Ви знаєте, що таке громадська організація? Знаю, я голова трьох громадських організацій. Ось бачите як. Подивіться. Бачу ж не троє, ви одні. Ні, я говорю, я від одної громадської. Дивіться, в чому питання? Питання постало в тому, щоб в журі було представлено від громадськості, від майданівців, значить, не менше половини. І ми сформулювали, що журі не має обмежуватися в кількості. Воно має просто, це журі бути... Ігор Борисович, не вводьте мене від теми. Я не вводжу, я з свого боку хочу завершити свою точку зору і свою думку. Так ваша точка зору помилкова. Так ось мені цікаво, чому... Помилкова. Та ясно, що помилкова, тому що вона така, як у вас. Правильно. Чому ви не член журі? І чому так Козук назвав вас несправжнім? Так я для кого не... По-перше, стоп, це провокативно взагалі не ставити питання. Про це написали всі інтернет-ЗМІ в Кіровограді, в Кропивницькому. Де чому це написали? По-перше, хто? Журналіст написала в себе на листопада Фейсбуці. Була заява від Ради Євромайдану, ми виклали 4 пункти про те, що, ну, що має бути на площі. І погоджуюся із колегами своїми про те, що жодного місця, окрім центральної площі, бути не може. Там було прописано. Ми зазначали там, що має бути відкритий конкурс. Зараз уже, я так розумію, до цього йдемо. Ну, журі треба створити для конкурсу спочатку. Ви ж не перебувайте, що не договорив. В тому списку також було, щоб прибрати всіх, хто мали відношення до антимайдану, до опоблоку партії регіонів, щоб вони взагалі не були не у комісії. Не приймали участь в журі. І одночасно з цим Рада Майдану, ми написали, що готова делегувати своїх представників. Момент другий. Я туди особисто не рвуся. Момент третій. Я вчора прочитав те, що ви зараз кажете. І одні... Тобто прочитали, я це не вірю. Я прочитав, так? Я там не був. Окей, ні, я прочитав на інтернет-сайті. Якщо ця людина говорить, то я сподіваюся, він говорить свою особисту думку. Це журналіста Балова, Андрій. Це журналіста Балова. Це виникла абсолютно просто отак розмова ні про що. Ні, до того. На тій зустрічі я також був. Почекай, якщо Андрій... Ігор Козуб хоче сказати Андрію Лаврусю щось, то хай говорить в очі, а не, наприклад, як там, де мене немає. Почекай, Андрій, ти був присутній.
присутній на зборах останніх? Не був. Ти на передостанніх я був. Їх я чув цю розмову. Ти був раз. На останніх ти не коли був. Я, це перше. Був. Друге питання. На них голосували. І в тому списку не... питання в тому, що я взагалі я був і так поданий. Я і так був, є по факту. Питання в тому, що там подали, тебе там не було в тому списку. І не моя вина, що тебе там не було в списку. Що не я його формував взагалі, той список. Не я його формулював. Формулювали там люди, ти там атошники. Я вже по факту прийшов. Я до цього відношення взагалі ніякого не маю. А то, що, скажімо, журналіст Табало, а чого немає там Андрія Лавруся, я кажу, ну, я особисто проти. Кажу, а там ви дивіться, хай приймає рішення. А давайте не зважати на те, що від того журналіста, від на вашу, вашу, на вашу власну думку. Чисто, дивіться, я з думку це не формулював офіційно. І був список затверджений, я не я маю права на... Я зараз запитую вашу власну думку. Яка думка? Є рівні, є рівніші? А чому рівніші, є не рівніші? Ну, тобто, Лаврусь, якого рівня майданівець? Кропивницького рівня. А в комісію можуть входити тільки ті, хто був у Києві. Ну, на що ви так ставите? Ні. Чого, на чого тут? Там я так, не стоїть питання взагалі. Я не виступав, я коли голосував, я не став питання проти Андрія. Не став взагалі. Його не було просто. Його прізвище, коли голосував, взагалі не було. Ви неправильно дасте. Затверджені люди. Питання не в тому було, чи не було. Питання в тому, що ви сказали. Ну, знову ви штовхуєте, от ви кажете про взагалі про засоби масової інформації. Ви реально провели спеціально провокативно Андрія. Хоча ми домовлялися, що буде передача одна про київський майдан. А що ви мені ставите умови? Я не ставлю вам взагалі умови. А чому він не має приходити? А чому я, будь ласка, але була... А про що ми з вами домовлялися? Ви почекайте, не ви домовлялися, а з керівництвом домовлялися. А, ви з керівництвом домовлялися? Що буде... А ви думали, що ми більше? Почекайте, знову перебивайте. Ми говоримо, що передача про Київський майдан, про Кіровоградський майдан, про Коперницький майдан. Тоді будуть окремі передачі. Геби там Лавру собі вів. Якщо у вас є, то в мене особисто не приїзд. Ви можете говорити мені в очі. Ви працюєте в адміністрації. Давайте участвуємо. Да, вот ви закручуєте на революцію. Ви були, слава Богу, там були на Майдані, вели, слава Богу, і всі ми вам за це дякуємо. Які питання до цього? Якого за конфлікт інтересів ви не хочете зрозуміти? В чому конфлікт інтересів? Я може, якщо я можу бути в журі, то як учасник Майдану, а не як працівник буде в адміністрації. Ви собі вибрали свій шлях, і політичний все остане. Ви живете, інженер. Та ні, просто знаєте, давайте припинимо справді. Цікаво не те, що хто київський, хто місцевий. Питання в іншому. А вирішувати так, мають хто? Лише учасники Майдану? Чи, ось, ну, чи все місто? Ось, як ви до цього ставитесь? Не всі ж були на Майдані. Суспільство повинно вирішувати. Іде пам'ятник ставить. Безумовно, не в стороні, там, де машини ставлять. Біля адміністрації. Ну, де стояла адміністрація з боку вулиці Чмеленка, так. Ну, да, не треба говорити, що на місці бувшого пам'ятника, в центрі міста. Центр міста – площа ця. На площі Героїв Майдану. Так, да. От там повинні... Та вона вже сидати. Названа. Мають бути всі? Кради. Тобто вирішувати мають всі? Вирішує суспільство повинні. Громада має. Ну, якщо ви кажете, що всі, це ніхто. Ну як це все місто? Як це все місто? Опять ми будемо проводити, вчора там звучало, да? на базі Фейсбуку. Ага. Ну там за обговорення чи обрання п'яти кращих варіантів, ну, так? Ну що це за обговорення на Фейсбуці? Так. Там садяться 20 ролей, він каже собі, регіструють аккаунт віддільний, і потім кажуть, от у нас 90% на те, щоб взагалі цього пам'ятника не було не тільки на площі, а взагалі не було в Кіровограді. Скільки людей користуються тим Фейсбуком? Так, рішає професіонали, це архітектори, діячі культури, таке інше. Да? І безпосередньо учасники цих событий. Ну, якщо ми будемо ставити пам'ятник Скрипалю, а буду рішати балетмейстери, як цей пам'ятник ставити. Угу. Чи боксер? Правильні слова, що можна сказати? Логічно і правильно. Ну, безумовно, без учасників не повинні бути учасники Майдану. Завтра якийсь власник якогось заводу виведе на цей Майдан всіх своїх працівників, воно закроє всю площу і вони скажуть, ми проти. Це буде все місто. Знову буде хаос, будуть зіткнення, буде колотнеча. Ми проти цього пам'ятника. Треба до цього доводити. А ви розумієте, насправді, що аж абсолютно не все місто, як тоді вийшло на Майдан, так і сьогодні виступає, чи не виступає за встановлення пам'ятника. Ну, не вся Україна. Ми ж то разом. Я сам активна маса. Учасник цих событий, і 3 роки назад на цьому Майдані були на самому ділі дуже мало народу. Дуже. Перші там 2-3 дівчини стояло, потім ще хтось приєднався.
сколихнуло, коли був вже розстріл, тоді вийшло. Я про що ви думали, панове, у нас хвилина-дві, про що мова? Ось 3 роки то минуло, як тоді не всі вийшли, мешканці тоді Кіровограда на Майдан. Ну і це, ну фактично це нереально. Ну що значить вийти все місто? А де лікарні, де там пологові будинки, де все? Ну люди мають працювати. Не всі виступали, не всі підтримували. Хтось був аполітичним, хтось ходить до церкви і каже, це не моя справа, знаєте, як оці довідки з податкової. Не всі приймають правила гри в суспільстві, хтось від нього відмовляється, хтось має інші погляди. Але всі ми живемо в одному місті, в одній країні. Це пам'ятник для всіх. Це пам'ятник історичної події, яка, як би ви її не розглядали, з якого боку, вона історична подія, яка повлияла на дальніший розвиток нашої держави. Ви таким чином пояснюєте ось і Майдан, результат, і пам'ятник, і тим, хто... Необхідність цього пам'ятника, я розглядаю таким боком. Взагалі, політичної нації, не етнічної, а політичної нації. Тому що в нас загинули і Жизнєвський, і вірмени загинули, грузини, і навіть росіяни, там були різні національності. Ми сформували політичну націю. Завдяки тому, що сформувалася політична нація, ми пішли на фронт, і ми зупинили агресію Росії. Самої сильної армії в Європі ми зупинили. Сильнішої армії в Європі нема, ми її зупинили. Хто там що не казав? Тож не хотіли брати Київ, і Львов хотіли, і на танках писали, але не взяли. Завдяки таким от героям, от як Андрій Бойко, от у нас Дмитро, він і письменник, і майданівець, і атошник. Да. У нього книжку написав, покажи книжку, сьогодні... будь ласка. Покажіть книжку, він просто не має часу. Сьогодні буквально. Так, панове, що нас давайте завершувати. Цікава розмова. Дякую вам за те, що прийшли. І вам дякую. Ви знали, що буде, що щось буде. Так, ви ж не пішли, ви прийшли. Я тобі скажу, друзі, буде в нас буде віче, буде віче 18 лютого о 16:00. Віче буде на центральному нашому національній площі Героїв Майдану. Я всіх запрошую. Всіх запрошуємо. 4 години дня, 18 лютого. Приходьте, будь ласка. Буде губернатор. Навіть не можу поставити якоїсь фінальної крапки, тому що всі питання, і я не можу припинити їх задавати, тому що давайте зараз 3 крапки поставимо, і треба збиратися і говорити. Щось не так діється в нашій країні, щось треба змінювати. Змінювати вже постмайданний період, не Майдан збирати. Дмитро сказав, що треба змінювати. Систему. Систему. Не ліце. І давайте працювати. Кожен день не зміниш систему. На своєму місці. Боротьба продовжується. Все залежить від нас. Від нас, від суспільства, від активістів. Від активної частини суспільства, поправлю вас. Це було ток-шоу, ми говорили про 3-ю річницю Майдану в цій студії. Хай щастить.